Так, тут треба буде взяти більший роздзвон. Вова, я там яма якась. Вова. Опа, опа, Маріан, так. Вова, ти серйозно? Вообще-то ездить-то. А чё? Тому що їм ще нема 16. А-а-а. Так, тут треба буде взяти більший роздзвон. Вова, куда я там яма якась? Вова. Опа, опа, Маріан, так. Вова, ти серйозно?